Во! Як поясните? Гучним протестом стартував тиждень в Ужгороді. Пікетували службу автомобільних доріг. З'їхалися під управління шофери з різних куточків області. Кажуть, через бездоріжжя з автомобільних майстерень не виходять. Чи те, що щодня доводиться ремонтувати автівки, а щоб подолати дорогу у 20 кілометрів, доводиться витрачати більше години. Просто їхати неможливо. Просто я другий раз роблю ходову на своїй машині. От в чому діло. То я плачу податки того, щоб їх постійно ремонтувати машину. А де я маю заробити гроші при упадчій економіці в Україні? Ми вирішили перевірити автошляхи краю. Рушаємо з Мукачева і на Сільце. Перші коментарі нашого водія довелося почути вже на залужських серпантинах. Прямо на повороті ями глибокі та широкі. Об'їхати їх майже нереально. Це європейська дорога. Проїжджі водії охоче зупиняються висловитися з приводу стану дороги. Нерідко, аби передати думку, застосовують нецензурну лексику. Кажуть, такого бездоріжжя в області не зустрічали з часів незалежності. Зараз я цей відрізок, тут 25 кілометрів, їду почти 45 хвилин. Ще мені до Мукачева їхати на зустріч, я не знаю, коли це я встигну, вже мушу переносити. Це дорога міжнародного значення, тут недалеко границя. Границя на Румунію, на Венгрію, на як кажете, туристична така область. Це не то, що неприпустимо. Це, я думаю, що це втрачаються тут страшні кошти. Однак і далі дорога не краща. 30 кілометрів до Сільця трасою Мукачево-Рогатин для нас стали справжнім випробуванням. Яма на ямі, вибоїни, тріщини. На узбіччях лежать ковпаки з автомобільних дисків, а на трасі затори. Шофери маневрують як можуть, аби тільки не створити аварійної ситуації та не пошкодити авто. Недавно виїжджав з сервісу, а вон переднє ліве колесо вже спускає знову. Так що, ну, без коментарів. Це я просто тут кожен день їжджу, є таке, що в день 300 кілометрів. Це нереально їздити. А от жителю Сільця Івану Райку не вдалося вирулити. Влетів у яму, тож зараз пряма дорога на СТО. Це все побито. Таких доріг за 15 років, що я їжджу, я ще в житті не бачив. У мене вже ходової практично немає. Ходова вже вбита, шалені кошти витрачаються на це. Найбільше дивуються ті, хто долає дорогу в селі Кам'янське. Водії кажуть, тільки 2 місяці тому тут працювали дорожники. Хоч і ямковий ремонт, однак якість його вражає. Адже як тільки зійшов сніг, зійшов і новий асфальт. Я не знаю, який то у них асфальт. Це той самий пісок, це що, глина. Коротше, некачественно зроблено. Після перших заморозків все зійшло зразу. І, на жаль, суцільне бездоріжжя майже по всій трасі від Мукачева і аж до Сільця. І службі автомобільних доріг кажуть, знають про ситуацію, однак переконують нас. Всьому вина систематичне недофінансування дорожньої галузі, яке відбувається роками. Дожилися до такого стану, що ці ямкові ремонти, у нас усе було збереження існуючої мережі, збереження існуючої мережі і десятками років, декількими десятками років, тільки одно ми чули, зберігайте існуючу мережу ямковими ремонтами. Ну і ніколи не збережеш цю мережу. І от уже наступив той час, коли потрібно робити тільки капітальні або як мінімум поточні середні ремонти. Служба автомобільних доріг має державні дороги в кількості 921 кілометра. Прикро, кажуть закарпатці, що потребує капремонту не тільки траса Мукачево-Рогатин. Ями, що утворилися на Берегівській об'їзній, сягають аж 3 метрів ширину та до 5 метра глибини. І це неабияка проблема для водіїв. Мешканці вулиці вже створюють домашні колекції із запчастин, які постійно залишають водії через вибоїни. У мене прохання до мера міста. Він газда, він керує містом. Хай хоч раз у місяць сяде і проїдеться по таким болючим вулицям, щоб люди не доводити людей до того, щоб перекрили дорогу. Тому що ці люди вже до того йдуть. В повному занедбанні подекуди й дороги місцевого значення, зокрема Ужгорода, Мукачева, Виноградова. Однак у службі автомобільних доріг переймаються ще й станом головної дорожньої артерії краю трасою Київ-Чоп. Автомобільна дорога, наша сама основна артерія Київ-Чоп, яка має протяжність більше 136 кілометрів, повністю усипана ямами. Хотілося б, звичайно, щоб цього року
було набагато більше коштів виділення на їхні капітальні ремонти. В області вже з черговістю у 3 години ходять і рейсові автобуси, адже ламаються чи не щодня. Деякі рейси перевізники взагалі відмінили. Як же вирішуватимуть дорожню ситуацію? Наразі в службі автомобільних доріг кажуть, чи не щодня пишуть урядовцям з проханням виділити кошти. А потрібно на дороги краю щонайменше протягом 5 років по 4 мільярди. Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування, що зберегти би ямковими ремонтами, я розумію тих людей і цю суспільну напругу, яка виникає в області. Нам потрібно кожного року будувати біля 50 кілометрів капітальними ремонтами і не менше 150 кілометрів так поточними середніми ремонтами. Тоді за 5 років ми можемо вийти на міжремонтні сроки. Але для цього, що я сказав, потрібно біля 3,5-4 мільярдів. З подібними заявами до уряду нардепів неодноразово зверталося й керівництво області. Лобіюють інтереси краян деякі народні депутати, проте далеко не всі. Аби вирішити хоча б частково проблему, очільник Закарпатської ОДА 4 лютого зібрав на нараду 20 автодорожніх структур, які працюють в області. Домовилися таким чином, що цю найбільшу трасу Мукачево-Воротин, яка в найжахливішому стані зараз перебуває і перетворилася на танкодром, особливо Іршавський і Тячівський район, і плюс Мукачевський район, розділили на ділянки, де найгірше, і вони візьмуться оці автодорожні компанії за рахунок власних резервів, хоча б якимось чином ямковим ремонтом тимчасово забезпечити елементарний проїзд. Протягом тижня стало відомо, що уряд виділив додаткове фінансування на ремонт доріг державного значення. 6 лютого Кабінет міністрів України на своєму засіданні розглянув звернення Закарпатської облдержадміністрації про крайню необхідність виділення коштів на ремонт доріг державного значення, які перебувають у катастрофічному стані. Ремонт доріг почнеться після проведення тендерних процедур, як тільки дозволять погодні умови, обіцяють в обласній адміністрації. Ми бачимо, що там, де депутати активно працюють із комітетом бюджетним, із Кабміном, то вони ще плюс додатково добиваються виділення грошей на свої округи, а навіть якщо це мажоритарні, навіть якщо це списочні депутати, то вони все одно, от, приклад Валерія Лунченка, він для Хуського району дуже багато добився, чи в тому числі П'ятьовка для Рахівського району частково добився фінансування. А інші депутати чомусь нуль абсолютно. Причому якраз оця траса, яка проходить через Іршавський район, де часто у нас перекриття, так у них теж є свої депутати, і вони нуль копійок на цю дорогу, хоча вони б могли додатково 10 мільйонів спокійно добитися додаткового фінансування. Якщо є можливість лобіювання, то хтось скористується цією можливістю, і області цього, і округи їхні виграють, а хтось чомусь не користується.